Казка для дітей Івана Франка. Осел і лев. Був собі осел, багато було йому праці і батогів господаря. Давай, думає, втечу у ліс і буду жити на волі. Буду собі пастися в лісі, і хто мені що зробить? І, недовго думавши, втік від господаря у ліс. Добре йому там було. Пасеться де хоче, нічого не робить, ніхто його не б'є. Відколи живе, ще такого добра не знав. Аж раз дивиться, іде лев. Страшний-престрашний. Та просто на нього. Ну, думає собі осел, аж тепер кінець мені буде. Але поки лев дійшов до нього, він якось трохи оттямився і подумав собі, а ну, може, я його як-небудь обдурю? Так як стояв, бух на землю, ліг собі та й лежить. Підходить лев і кричить уже здалека. Ей ти, хто ти там? Як ти смієш лежати? Чому не встанеш і не поклонишся мені? А осел, мов, і не чує. Лежить собі та тільки довгими вухами клапає. Підійшов лев і знову кричить. Зараз устань і поклонися мені. А хто ти такий? Питає осел. Ти ще й питаєш? Грізно крикнув лев. Хіба ти не знаєш, що я лев? Над усіма звірами цар. Осел, не встаючи, підвів голову і витріщив на нього очі. «І що це ти за дурниці говориш?» – промовив він. «Ти цар над усіма звірами? Хто тобі це сказав? Де це написано? Хто обирав тебе у царя? Ну, говори!» Лев стояв, мов лобом об стіну стукнувся. «Хто мені це сказав? Та всі мені кажуть, що я над звірами цар. Хіба ж це не правда?» «Не може бути правда, бо цар над усіма звірами не ти, а я». «Ти?» – здивувався лев. «А де це написано?» «А йди подивись ось тут». І він устав на ноги і, обернувшись задом до лева, показав йому заднє копито, на яким була прибита новісінька блискуча підкова. «Бачиш, це моя царська печатка. Якби ти був цар, то й ти б мав таку». «Ото диво», – промовив лев, – «а я про те й не подумав ніколи. Мабуть, твоя правда. Але стій, давай будемо змагатись. Ходімо в ліс. Хто за годину наловить більше звірів, той буде правдивий цар». «Добре, нехай і так буде», – промовив осел, – «і з тим розійшлися». Лев побіг по лісі, бігав-бігав, тут зловив сарну, там зайчика, там знов якогось звіра. За годину мав уже 5 чи 6 штук. Бере те все і волоче до осла. А осел тим часом що робить? Пішов собі на широку поляну, де сонечко ясно світило, і посеред лугу кинувся на землю, ноги геть відкинув, очі зажмурив, язик висолопив. Кожен сказав би, згинув та й згинув. А над поляною все яструби літають, ворони, сороки, галки, всяка погана птиця. Бачать вони, лежить неживий осел, та й усі гуртом до нього. Спочатку здалека заскакували, а там бачать, що не рухається, то й почали по ньому скакати, дзьобати йому язик та очі. А осел нічого, тільки коли якийсь птах дуже близько підлізе, він клац його зубами або стук його ногою. Приб'є та й сховає під себе. Та так хитро, що інші не бачать. Не минуло й години, а він уже надушив їх із півкопи. Тоді схопився на ноги, та як зареве, а птахи всі в розтіч. Осел забрав усю побиту пташню, та й несе на те місце, де мали зійтися з левом. Приходить, а лев уже там. «Ну що?» – каже до осла й показує йому свою здобич. «Бачиш, скільки я наполював?» «Ну та й дурний же ти, леве», – каже осел, і копнув його звірів ногою. «Таких звірів я міг би був наловити за 2 копи. Та чого вони варті? А ти подивись на моїх. Я тільки таких ловив, що в повітрі літають. Ану, спробуй ти». «Ні, я такої штуки не втну», – відповів лев. «Аж тепер бачу насправді, що ти над звірами цар». «А не я. Вибач мені, що я так нечемно говорив з тобою». «А видиш», – промовив гордий осел,
Завжди треба бути чемним, бо як наскочиш на старшого від себе, то ж то що тоді буде? От і тепер я міг би тебе покарати на смерть, але вибачаю, бо ти все зробив з дурного розуму, а не з злої волі. Іди ж тепер і шануйся на другий раз. І лев пішов, похнюпившись та підібгавши хвіст, немов би хто вилив на нього бочку зимної-призимної води. Чи близько, чи далеко зустрічає в лісі вовчика-братика. Здорові були, найясніший царю, каже вовк, кланяється низенько. Ет, іди, не смійся з мене, каже сумно лев. Який я тобі цар? Як то ні, скрикнув вовк. Хто ж би посмів інакше сказати? Мовчи, братику, пошепки говорить до нього лев. Тут недалеко є правдивий цар. Як почує, біда буде і тобі, і мені. Правдивий цар? Здивувався вовк. Що за диво, який же тут є правдивий цар, крім тебе? Я є, перелякано шепотів лев. Я сам його бачив. Там такий страшний. А що за сила? Навіть тих звірів ловить, що в повітрі літають. Я радий хоч мене живим відпустив. Ну що ти говориш, здивувався вовк. Диво дивне. Знаю цей ліс давно, але ніяк не придумаю, хто б то міг бути. Який же на вигляд той новий цар? Одне слово. Страшний, каже лев. Вуха отакі. Голова як коновка. А на задній нозі царська печатка. Ніяк не вгадаю, хто це може бути, клопотався вовк. Знаєш що? Ходім, покажеш мені його. Я? Ні за що в світі, досить уже раз. Та ходімо, чого боятися, заохочував вовк. От знаєш що, прив'яжи себе своїм хвостом до мого, сміліше нам буде йти. Про мене, каже лев, нехай так і буде. Зв'язалися обоє хвостами докупи та й пішли. Вийшли на горбок над полянкою, що на ній пасся осел. Лев зупинився та й шепче до вовка. Ось він, подивися. Обертається вовк, поглянув та як крикне. Дурний леве, та це ж ослисько. А левові почулося, що то новий цар уже близько. Як злякається та ходу. Через пеньки, через ярки, що було духу. Біг. Далі втомився, став та й озирнувся. А що, вовче, близько вже той новий цар? Але вовк тільки язик висолопив. Як був прив'язаний до левового хвоста, так і волікся за ним усю дорогу, і давно вже й дух випустив. А видиш, каже до нього лев, ти казав, що новий цар не страшний, а як побачив його зблизька, то від самого страху помер.